Пані Олена відчула на собі всі принади зимової хуртовини. За декілька хвилин до нашого спілкування літня жінка впала на автобусній зупинці. Лише добрі люди допомогли піднятися на ноги. На щастя, обійшлося без травм. І це вже не перший випадок. Біжала на автобус та отак. Схозилася, так тут таке ховське, хоч би тут посипали немножко, то взагалі. Я не знаю, ніхто ні за чим не смотрить, абсолютно. Такої думки і інші ужгородці. Перехожі скаржаться на неприбрані тротуари і дороги, а головне – неякісно підсипані сіллю або ж піском. Проїхати невозможно, а пройти вже кілька разів думала, що, извините, приземлюсь. Доказ того, що тротуари слизькі, переповнений людьми коридор травматологічного пункту Ужгородської міської лікарні. Через великий потік травмованих черговий лікар навіть не зміг виділити кілька хвилин, аби поспілкуватися із журналістами. Догляд за тротуарами і автомобільними дорогами покладений на спеціальні комунальні служби, з якими Ужгородська міська рада підписала відповідний договір. Однак не слід забувати і про приватні заклади, кажуть правозахисники. Якщо ж сніг не прибирають, є муніципальна поліція, яка повинна слідкувати за цим та штрафувати порушників. Що, відповідно, немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи приватні не отримують. В такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів. Це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Якщо ж ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, то правозахисники закликають не ігнорувати цих фактів. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від отриманої травми, потрібно негайно викликати швидку та поліцію. Знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до уповноваженого органу, який відповідає за прибирання цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги. Одним словом, треба відстоювати свої права у правовому полі. Ось як, до прикладу, Мукачівка Олена Ціва, яка майже рік тому потрапила у халепу через погані дороги та відстояла свої права. Не треба боятися відстоювати свої права в рамках закону і закликаю всіх водіїв і всіх небайдужих жителів нашого міста, України, в принципі, боротися за свої права не тільки на дорогах, а всюди. Я думаю, ми будемо перемагати і тоді всі наші служби, всі наші комунальні організації будуть знати, що люди вже звертаються, люди виграють справи і, відповідно, напевно, будуть звертати більше увагу на догляд за дорогами, на надання, на якість надання послуг. Олена Ціва – одна з трьох водіїв, постраждалих внаслідок ДТП 24 лютого 2016 року на вулиці Ілони Зріні біля Паланківського мосту в Мукачеві, у результаті якої два зіпсовані колеса, 9 місяців судової тяганини і врешті компенсація у розмірі 12 тисяч гривень, 10 300 гривень на ремонт коліс, 308 за огляд авто, 1500 гривень моральної шкоди. Таке рішення прийняв Мукачівський міськрайонний суд у цій справі. Мукачівка після 7 судових засідань таки відсудила і вже отримала грошову компенсацію. Суд проходив майже цілий рік, тому що десь 7 засідань було. Воно довготривалий процес, ми розуміємо, що то не все так просто. Але, слава Богу, рішення позитивне є і вже виплачені кошти. Ремонтно-дорожня служба відшкодувала 12 658 гривень. Звернулася до юриста, який оформив зі мною позовну заяву, оформили всі документи, зібрали всі довідки з сервісу, автосервісу, від магазину, в якого ми придбали нові колеса, ну і вже чекали рішення суду. Справа, яку виграла Мукачівка, прецедентна, адже може слугувати прикладом для водіїв, які потрапили у подібну халепу. При відшкодуванні випадки є, відповідно, достатньо довго проходить період відшкодування, коли вже йде підстава рішення суду через виконавчу службу, тому що це державний орган, він, відповідно, має якісь статті захищені, незахищені, бюджету йде через спеціальне провадження, фінансування, але такі випадки є і воно проходить достатньо, скажімо, 2 роки пожвавіше такої практики. Але водночас люди є непроінформовані і мотивують це дорожнечою і тяганиною судовою.
але іншого випадку, на жаль, не має захистити свої права та законні інтереси. Відповідно до норм Цивільно-процесуального кодексу України кожному гарантується право на захист у випадку порушення його прав, невизнання чи оспорювання. Люди повинні звертатися до суду за захистом, адже у випадку, якщо їм не надають якісно послуги, вони повинні звернутися і відстаювати свої права. Чому? Тому що якщо ми не виконуємо свої умови договору, наприклад, по газовому господарству, по водоканалу, енергомережа, на наступний день, буквально після того, як мали проплатити, до нас приходять, відрізають нам всі ці послуги. І люди змушені платити. Суд видає наказ або рішення і з людей стягують. Ми, в свою чергу, не звертаємося. Цим самим ми самі робимо собі проблему, тому що ми один одному повозмущаємося. Так, то не так, це не так. Треба звертатися однозначно в суд за захистом, тоді з нами будуть рахуватися. Судова тяганина – тривалий та й затратний процес, тож не кожен свідомий громадянин піде на це, але вихід є. Навіть просто прийти проконсультуватися – це грошей не коштує, а свої права треба відстаювати. Тож прецеденти створюємо ми самі. І не треба ніколи здаватися чи впадати у відчай, а відстоювати свої права.